Ще одного нетверезого затримали патрульні у Сумах під час комендантської години. Вночі на проспекті Михайла Лушпи правоохоронці зупинили автівку «Рено». 38-річний водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Пройшовши огляд на місці, драгер зафіксував позначку 2 проміли алкоголю, що у 10 разів перевищує допустиму норму. На даного чоловіка патрульні поліцейські склали адміністративний матеріал за статтею 130 саме керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого руху його було відсторонено. Всі матеріали направлені до суду.